Театралізовано у костюмах відповідної епохи волонтери армії СОС Хмельницький разом із волонтерами Старокостянтинова провели акцію «Подаруй замку майбутнє». Мета дійства єдина. Для того, щоб цей замок відродився, для того, щоб наші хлопці, які зараз знаходяться на Сході, і ми впевнені, що вони переможуть, і перемога прийде в нашу країну, могли також повернутися до нашого історичного минулого, в цей чудовий замок, прийти відпочити тут в цьому замку. Сергій долучився до волонтерського руху 2014 року. За цей час чоловіку вдалося придбати для військових декілька автомобілів. Цього ж разу Сергій виявив бажання допомогти молодому Старокостянтинівському музею. Я вважаю, що це такий маленький трон для нашого міста, який нам трошки нагадає іменно про це все. І цей канділябр, я вважаю, що він теж буде в нашому куточку стояти, в нашому музеї, тут в місті Старокостянтинові. Працівникам музею подарунок сподобався. Кажуть, вже знайшли йому відповідне місце у замку. Кожен подарунок він є цікавим. А якщо він ще доволі старий, для нашого приміщення він також буде цікавий. Тобто можна, як кажуть, долучити, щось придумати, як кажуть, і використати це для відвідувачів самого місця. Тобто, щоб можна було, як кажуть, показати населенню, що не тільки є замок, який був раніше оце періодом тих 6-7 років, взагалі зруйнований, без вікон, без дверей. Тут починається життя. Алла Фарвашук каже, працівники музею вже співпрацювали з організацією «Армія СОС Хмельницький». Дуже гарно співпрацюють з нами, надають дуже велику допомогу нашим військовослужбовцям. Це директор цього замку Євгеній, заступник директора Максим. Це дуже чудові люди, які допомагають, які долучаються до таких, до квашення огірків, помідор, все. Тут збирають кошти, передають це все нашим хлопцям зона антитерористичної операції. У день народження Старокостянтинова волонтери також збирали кошти на відродження культурної спадщини замку князів Острозьких. Дарина Денисенко, Юрій Чорний для інформаційного випуску.